Кабінет міністрів України запровадив режим надзвичайної ситуації на всій території держави строком на 30 днів і продовжив термін дії карантину до 24 квітня. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні 25 березня. Режим надзвичайної ситуації планується ввести на 30 днів. Відповідно, всі карантинні заходи також плануємо продовжити на 30 днів. Прошу не плутати надзвичайну ситуацію і надзвичайний стан. Надзвичайна ситуація не обмежує конституційні права громадян, а лише консолідує зусилля для подолання загрози. Режим надзвичайної ситуації має посилити координацію дій центральної і місцевої влад і всіх служб для протидії загрозі. В уряді зазначають, що рішення ухвалили з можливістю його подальшого продовження чи скорочення залежно від ситуації. Нині воно обумовлено збільшенням кількості захворілих на коронавірус, а станом на 25 березня це 113 лабораторно підтверджених випадків у 13 областях України. Як повідомили у відділі з питань надзвичайних ситуацій міської ради, заходи, які передбачає введення цього режиму і які потрібні наразі, у Чернігові вже діють із впровадженням карантину. Про введення інших обмежень, якщо такі будуть, повідомлятимуть додатково.